Ісламська держава поширила в мережі аудіозвернення свого нібито невловимого ватажка Абу Бакра Аль-Багдаді, в якому він погрожує всьому світові, зокрема США і Японії. Останнє Аль-Багдаді бачили 2014 року. За його голову американська влада обіцяє $25 мільйонів. Регулярно спецслужби різних країн повідомляють про ліквідацію бойовика, про те, що разу загибель терориста не підтверджується. У червні Міноборони Росії заявили, що військові вбили Аль-Багдаді. Однак доказів так і не надали.